Ще за годину до початку матчу біля палацу спорту «Юніс» починають збиратися вболівальники. Праздник гандболу. Лучші клуби Європи грають, як і що. А враховуючи карантинні обмеження, для вболівальників були розроблені спеціальні норми, які давали право на відвідування заходу. Передусім, це відсутні симптоматики будь-яких респіраторних захворювань, наявність захисної маски та згодом розміщення у залі з дотриманням соціальної дистанції. Маска з собою. Маска із собою – найбільш основне. Заповнили протокол, купили квітики і чекаємо гарної гри від мотора. Про стан здоров'я відвідувачі мали повідомити організаторів через спеціально розроблений документ Європейської федерації гандболу. Або заздалегідь, або тут безпосередньо у касах Палацу спорту «Юніс» потрібно взяти такий протокол, заповнити його і без проблем заходити до глядацької зали Палацу спорту «Юніс». Перед початком зустрічі обізнані на гандболі місцеві болівальники налаштовані прагматично. Лучший клуб Європи. Кращий клуб Європи. Будемо боротися, але м'ячів 5-6 все ж програємо. Є Барса. Топовий іспанський клуб. Хочеться гідно зіграти та не бути хлопчиками для биття. Запоріжці першими відкрили рахунок, проте надалі ініціативою володіли виключно каталонці. До перерви господарі тримались поруч у результаті і на відпочинок пішли, програючи із незначним відставанням 11-13. Причому варто відзначити внесок у цей проміжний результат білоруського новобранця мотора, воротаря Івана Мороза. У кожному матчі будемо віддаватись по повній. Хотіли сьогодні відібрати очки у такого грізного суперника при своїх глядачах. Впевнений, що ніхто нам не зможе дорікнути, що ми не билися. Але ключовим моментом у грі став початок другого тайму. За 12 хвилин другої половини гравцям «Барси» вдалося збільшити відрив до 8 м'ячів – 28-20. Я впевнений, що ця гра сподобалась глядачам, адже мотор не знітився перед нашою командою та показав зуби. Приємно, коли тобі надають гідний опір, і заключна частина гри показала, як суперник може грати, не дивлячись на рахунок на табло. Підлеглі Гінтараса Савукінаса у кризовий момент матчу зуміли мобілізуватись та не дали можливості гостям розвинути успіх. У підсумку семиразові володарі титулу переможців в Лігі чемпіонів святкували успіх з рахунком 30-25. Я задоволений діями своєї команди, тим, як вони працювали сьогодні. Задоволений передусім самовіддачею. Обидві команди грали у цікавий, швидкий гандбол. Розрив дійсно у підсумку став не таким великим. Через це вірю, що у нашої молодої команди є резерв та нерозкритий потенціал. Наступну зустріч у груповому раунді Ліги чемпіонів гравці запорізького клубу проведуть на виїзді проти данського Ольборгу 23 вересня. Потім 30 вересня прийматимуть угорський Веспром. Валентин Пересипкін, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.